Залишайтесь на зв'язку. Берегайтесь. Тому справжні картини – це єдине варте, що було тут подивитися. Але там гарно. Ну що ти скажеш, як на вид? Ну клас, попробуємо щас. Всім привіт! Не знаю, з чого почати навіть, взагалі. Коротше, замовили ми на одному сайті, як вона називається, арахісова паста, а також протеїн для вегетаріанців. Так як ми вегетаріанці інколи, то треба їсти трошки протеїну. От. Відповідно, замовили на сайті, там були всякі знижки, коротше, і кілограмчик арахісової пасти купуєш, і ще один кілограм в подарунок. І, коротше, вони написали, що за 3 дні доставлять. Пройшло пару днів, вони прислали листа, що сьогодні доставлять з 13.13 до 14.13. Ну, приїхав дядько на 30 хвилин швидше, ніж потрібно. І що, подзвонив, каже, я приїхав, привіз вам посилку, і ось так вона виглядає, ця посилка. Ось такий пакунок нам привіз. Зараз будемо його розрізати і дивитися, що всередині. Так як ми читали розумну книжку «Дім нуль відходів», я ось тільки що помітив, що на коробці написано 100% перероблений картон. Точніше, є можливість переробити його. Ось так от, за природу. Там 100% recyclable, а тут нам пластику наклали. А він 100% reusable. Ага. І 100% recyclable. Бачиш, тут десь написано. Боже, все. Кожну так що, цю. Так що я спокійний. Значить, так як ми замовили одну, а інша була в подарунок. Арахісова паста. І ось кожна з них в такомусь пакуночку. Тільки нашу. Да, тільки нашу не зрозуміло. Ну, для того, щоб воно доїхало. Вон там, бачите, 100% peanut crunch. О, боги! Це можна ложкою їсти. Мать моя жінка. Все, протинчиком затарились. А тут якраз пластик, мабуть, який не перероблюється, бачите? Ось так. Замовляли на, як називається цей сайт? MyProtein? MyProtein. MyProtein, бачите? Ось такий Vegan Protein Blend. High Protein, Low Fat, Low Sugar. Це з шоколадом, а то стробери у нас. І так, ну там таке саме, да, пачка? Да. На 100 грам 73 грами протеїну. Ну тут чеської мови немає, значить це не запаковано в Чехії. Тут запаковано, мабуть, в UK, тому що перша мова UK стоїть. Ну тут це не чеська. Ну я взагалі кажу. А це глютен-фрі. Перероблюється. Пластик перероблюється. Пластик з горіхової пасти перероблюється. Ось так. Будем їсти. О, май гад. Тут один кранч. А де цей? А де паста? Батер. Де паста? Це значить... От тобі кранч, бачиш, конфет. Чуєш, це не те, що ми купляли до цього. Ну так. Да. Тут дуже грубий помол. Ну як, на смак? Солоденьке? Ні. Геть ні? Що там? Всередині паста. А що з ним робити? Треба розмішувати? Типа, да. Ну все. Ми закутані. 14 градусів на вулиці. Приїхали? Куди приїхав? На Національну галерею в Празі. Мене якось недавно запитали, чи знаю я якусь галерею в Празі. Кажу, знаю цю, але ніколи не була. От приїхали виправити ситуацію. Ну що, друзі, ми піднялися на 6-й поверх, там нічого немає. Потім ми піднялися, спустилися на 5-й поверх. Жіночка нас попросила квиточки. Виявляється, що тільки 2-й, 3-й, 4-й поверх, а тут безкоштовний вхід. А на 5-й потрібно платити. То ми йдемо дивитися так. Прикольна стіна, вон там ззаду є.
aside from us. So подивіться на ту чергу там ззаду, на роздягальню. Дуже велика черга. І ще потрібно платити по 10 крон за річ, яку ти здаєш. Тобто... Гардероб. Здав річ, простою півгодини, здав річ, пішов прогулявся, і потім ще півгодини стоїш в черзі, щоб забрати свої речі. Ну, ми ходили з нашими речами. І як результат? Нам сподобався тільки 4-й поверх, де були реальні картини. Да, все реалізм, сучасне мистецтво. Трохи ми цього не розуміємо. Тому справжні картини – це єдине варте, що було тут подивитися. Але там гарно. Сьогодні у нас субота, ми готуємо вечерю. В руках у мене базилік пахучий. І будемо готувати вегетаріанську піцу. Залишайтесь на зв'язку. Ку-ку. Значить, зараз ми готуємо тісто. Давай, 4 стакани муки. 4 стакани муки. І ще щось. Муки повні до вінниць? Там написано мука 200 грам. Окей. 200 грам – це мука, так? Да. В плані, це стакан. Ну, 250, але по 200 достатньо буде. Нормальна така кількість, я тобі скажу. Певна камера. Що сам? Готова, мам. Це так британці кажуть в Нетфліксі, коли дивишся британські серіали, вони кажуть «Yes, mom». Отак. Але базилік пахне, ой, капець, клас. Я теж покажу себе. Лік у нас головний інтер'єр сьогодні. Добре, тепер... Так як в нас немає здорової, гарної посудини, ми використовуємо каструлю. Добре, це пів стакана гарячої води. Наливай в тарілку. Ні, сюди! Скільки дрожжів? Висиплю тут. Дріжджів. Українською буде дріжджі. Якщо ви кажете вдруг дріжджі, то це чеське слово. Дріжджі. Бо російською це дрожжі, а українською це дріжджі. Так що говоріть правильно. Так, да, ми казали з мамою дрожджі. Дрожджі. Ой, я так колись казав, дрожджі. Так, да, вони дрожджі, а тут вони дріжджі. Дріжджі. Так що якщо ви казали дріжджі, то ви трошки... Дрожджі. Дрожджі якраз і свої. Дрожджі. Дрожджі. Так, да, точно, дрожджі. Вибачте. Так що ви чехи, якщо ви так говорили. Мама, привіт. Помішаю цю ложку. Пальцем, да. Це щоб дрожджі заграли? Так, у нас український канал, а не чеський. Щоб дрожджі заграли, так? Спотен. Це не мало бути в кадрі взагалі. Камерамотор. Крок другий. Наливаємо олію. Да. Дві столових ложки. Ми використовуємо оливкову олію Extra Virgin. Які ти словечки знаєш? Так. В Чехії він називається панецький олей. Екстра панецький олей. Виливаємо всередину. А це стане рідини? Я думаю, це замало рідини. І того потрібно було використати півтори кружки води. Хтось проти пив. Ми налили спочатку пів кружки води, але ми тільки що воду долили. Буду мішати зараз руками. Ой, яке воно ніжне. Значить,
додали трошки води, трошки олії. Да, вкидаю його назад і хай пустує. Накривати будемо? Да, все, тримай. Тепер розумію, чого. Що, спотів? Дядьки, які калапуцяють тісто, такі м'язисті. Серйозна робота. Це вам не кнопочки класить на клавіатурі. Наш знайомий італійський друг, який живе в Британії, сказав, що тісто має постояти 2 години. Але ми півгодини його постоїмо. Робимо, як називається, томатну пасту. Але не просто томатні пасти, але спробуємо щось новеньке. Я подивилася. Нашого нового італійського друга. Да. І попробуємо по його рецепту зробити. Здала всі карти. Ну, та й що? Я ж не сама це придумала. Якби сама, то окей. Ну, ми ж не куховари, щоб самим придумати. Не шеф-повара. Може, я в душі. Щоб... Я вірю в тебе. І так, у нас є каструля. Ці... Різані помідори. Кажу, чок. Райчата. Ага. Різані... А в мене... Різані помідори. Ніж є, бачите, теж потрібен. Так, значить, виливаємо. Помідорчики. Різані помідори. Сказав би, що це томатна паста та сама. Ні, це тут з кусочка. Ага. Але на смак буде інше. Як арахісовий кранч. Так. Одну зубчик чеснока. Один. Одну головку цибулі. Томатна паста. Да, щось вона на цей. Така сама, реально. Ну там дійсно є кусочки томатів. Так, оливкова олія. Скільки вливаєш? Дві ложки. І що ще? А, ну... Плачеш? Да. А також що? Столову ложку оцету. І тепер це все на плиту підігріть. Значить, нарізали помідорки колечками. Нарізав я собі також тофу. Оля не буде їсти тофу. Нарізали також шампіньйони такими напівколечками. І купили собі такі ось салямі соєву замість м'яса. Це що у нас веганська піца. А тим часом те, що ми зварили, зараз переблендери і готово. І так, пройшло у нас півгодини. Зараз розкатаємо тісто наше саморобне. Докатали тісто наше. Оце в нас томатна буде. Супер вегана томатна паста. Паста, мабуть, іншої не буває. Значить, зробили потрійний слой томатної пасти. Такі в ресторанах не роблять. А ми що, в ресторані? Там беріть на заміточку. Так, зразу приділяємо, де чия сторона, де тофу, то моя сторона вже бачу. Тепер томатики. Помідорки. Так, ще сушені помідорки такі покладемо. Десь так, Міш, повставляємо. Лишилося у нас з якогось рецепту. Я така у нас веганська моцарела. І зараз зверху ми її притрусимо. У супочку не це житіше. Відкрий, будь ласка. Ну і все. До встречі. Ух. Ну що ти скажеш, як на вид? Ну клас, попробуємо зараз. Смачного. Божечки, вона виглядає як наче з справжнього ресторану. Але тісто не таке пухке, як я думала. Не таке пухке. Ну нічого, ми ще постараємося. Всім смачного, друзі!